У Тернополі сезон кавунів та день у розпалі. Прилавки ринку переповнені цими баштанними. Яка ціна та звідки привозять, дізнавалися журналісти Терену. Цьогоріч кавуни здебільшого імпортні, найчастіше трапляються азербайджанські. Ціна таких – 40 гривень за кілограм. Проте є й наші, одеські, які дещо дешевші. Середня вартість українського кавуна – 35 гривень. Продавці кажуть, до кінця сезону ціни на кавуни можуть трішки знизитися. Ціна буде падати, я так думаю, буде падати. 25 по 30 буде. А от дені дорожчі. Ціна коливається від 80 до 90 гривень за кілограм. Привозять їх за кордону, найчастіше з Узбекистану. Української дені на ринку міста наразі немає. Все через окупацію південних областей. Тернополяни ж купувати дені й кавуни не поспішають. Одні чекають подешевшення, інші, аби баштанні краще достигли. Кавуни смачні, дуже добрі. Ціна трошки там дороговато, але нічого. Звичайно, хочеться дешевше. Якби були внуки, денька купляла б кавуни і, напевно, би одеські. Ну, купляємо дені. Ну, зараз вони так менш-більш нормальні, ну, бажано теж трошки пізніше, вони вже більш такі, як то кажуть, трошки ніби медом пахнуть, так, що це. А зараз то вони ще не дуже доспілі. Взагалі тут так кавуни, дені ми споживаємо в сім'ї десь після Спаса. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.